Вітаю вас! Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 27 грудня. У студії працює Олександр Балух. Сьогодні мої колеги підготували таку інформацію. Засідання сесії ухвалені рішенням – покинути немовля. Подробиці з жахливої історії. Легальні ялинки – де придбати? В Україні офіційно завершилася дія воєнного стану в 10 областях. Під час засідання РНБО президент України Петро Порошенко оголосив це рішення. Нагадаємо, воєнний стан було запроваджено терміном на 30 днів з 26 листопада у зв'язку із агресією Росії в Азовському морі та захопленням в полон українських моряків. Далі більше. Передислокація військ, посилення протиповітряної оборони, навчання резервістів першої черги, пришвидшення взаємодії армійських підрозділів. Воєнний стан допоміг виявити і вирішити нагальні проблеми армії і скоординувати владу на місцях із військовими. Загроза нападу з боку Росії все ще гостра, підкреслив президент. Але Україна тепер до нього готова. Було на 2-3 місяці прискорена передача техніки і озброєнь у війська. Були відмобілізовані і провели навчальні збори резервісти першої черги. Збори проводилися в складах бригад і навчальних центрів. І ще раз ми відчули дуже могутнє плече підтримки з боку учасників бойових дій, які продемонстрували готовність в будь-який час миттєво повернутися до строю. Окремо хочу сказати, що в більшості військкоматів кількість резервістів, які готові негайно записатися до повернення до лав Збройних сил, втричі або вчетверо перевищила ті завдання, які ставилися для перепідготовки. Особливий режим тепер знято, проте Держприкордонслужба може продовжити окремі положення, як посилена охорона кордонів і заборона на в'їзд чоловікам з Росії. Також президент підкреслив, що Україна і далі буде пробувати здійснити переходи кораблів Азовським морем, аби укріпити базу у Бердянську. Україна ніколи не відмовиться від використання своїх азовських портів, в тому числі і військовими судами. На нашому боці правда, на нашому боці право, в тому числі і міжнародне. На нашому боці підтримка світу, і ми задіємо для цього всі політико-дипломатичні способи. На нас з вами, шановні члени Ради національної безпеки і оборони, лежить вся повнота відповідальності за захист країни. Єдине, чого не вдалося досягнути за час дії воєнного стану – це звільнення українських моряків з російського полону, заявив президент. 22 з 24 захоплених українців вже оголосили себе військовополоненими і відмовилися давати свідчення у російському суді. Петро Порошенко звернувся до них та їхніх родин із словами підтримки, підкресливши, особисто боротиметься за повернення кожного з них. Окупанти відмовилися відпустити 5 військових моряків, захоплених у Чорному морі місяць тому. Скарги на арешт, яких дійшли до інстанції. Так званий Верховний суд Криму залишив у силі постанови підконтрольно окупантами Київського районного суду Сімферополя, уточнивши при цьому термін арешту через допущену судом першої інстанції технічну помилку. Він закінчується 24, а не 25 січня 2019 року. Йдеться про командира буксира Яника по Олега Мельничука, командира бронекатера Нікополь Богдана Небелицю, капітана другого рангу Дениса Гриценко, старшого матроса Юрія Без'язичного та матроса Євгенія Семідоцького. Узяття під варту українців захисту скаржить у касаційному порядку. Майже всю сіру зону на Донбасі звільнили від бойовиків. Про це заявив радник президента Юрій Бірюков в ефірі одного з телеканалів. Поняття «сіра зона» з'явилося у 2014-му після підписання Мінського протоколу. Це нейтральна територія по обидва боки від лінії фронту. У мінських домовленостях та розпорядженні Кабінету міністрів є перелік населених пунктів, по яких проходить лінія розмежування, відповідно, котрі розташовані в сірій зоні. Юридично усі вони підконтрольні Україні. Фактично, не завжди. Соціологи розповіли, скільки жителів України вважають Росію агресором. Більшість, а це 63%, таки вважають Росію країною агресором. При цьому 24% так не думають і ще 13% не визначилися. На Харківщині, Донеччині, Луганщині та Одещині кількість тих, хто не вважає Росію агресором, більша за кількість тих, хто дотримується протилежної думки, зазначають соціологи. При цьому в Івано-Франківській області агресором Росію вважають найбільше в Україні – 94%. Юлія Тимошенко, за даними дослідження, проведеного соціологічною групою «Рейтинг», може стати лідером президентських виборів як в першому, так і в другому турі. Соціологи опитали 40 тисяч респондентів в усіх регіонах України. Похибка склала лише 0,5%.
Мукачівські депутати зібралися на останнє засідання у цьому році. На порядку денному більше 20 питань – земельні, медичні, освітні, економічні. Більше про хід засідання у сюжеті моїх колег. Мукачівські депутати зібралися на останню сесію міської ради в 2018 році. На порядку денному більше 20 питань. Почали засідання із присвоєння почесного звання мати-героїня Елізі Кузьман, яка виховує 5 дітей. Вже в наступному році місцевий бюджет отримає субвенцію із району для лікування мешканців Мукачівщини. Також на вулиці Стуса планують відкрити амбулаторію для мешканців мікрорайону. Прошу прийняти до міського бюджету медичну субвенцію у сумі 65 мільйонів 58 тисяч гривень для надання спеціалізованої медичної допомоги мешканцям Мукачівського району. Прошу підтримати даний проєкт рішення. На засіданні затвердили положення про управління муніципальної інспекції, розглянули ряд земельних питань, також говорили і про фінанси. Стосовно бюджету міста 2018 року, як зазначала керівниця фінансового управління, в цьому році бюджет міста буде недовиконано. По загальному фонду це біля 6% і по спеціальному фонду на даний момент недовиконання біля 40%. Загальна сума в еквіваленті в гривні – це в спеціальному фонді біля 25 мільйонів, а в загальному фонді – біля 35 мільйонів. Тому, звичайно, зараз питання ще не стоїть, тому що рік повинен завершитись, здійснитись фінансові аналізи і вже по факту закінчення бюджетного року можна якісь зробити висновки. Всі питання залишаються на комісіях, тому сьогодні на сесії практично вже й не було що піднімати, тому що всі скандальні питання були зняті на комісіях, на сесію пішли тільки питання, які прийняті в інтересах громади. Стосовно бюджету, я тут менший фахівець, звичайно, бо я не в бюджетній комісії, але мені здається, що бюджет ми, напевно, не виконаємо. Хоча, з іншого боку, ми ставили перед собою дуже амбіційні цілі, тому якби це не є великою катастрофою. Уже точні цифри будемо бачити, тоді будемо про них говорити. Наступного разу депутати зберуться вже в 2019 році. У під'їзді багатоповерхівки в Хусті знайшли покинуте немовля. Про це у соцмережі Фейсбук у групі «Мами Хуст» повідомила користувачка Наталія Трошко. З її слів, дитину залишили в дорожній сумці. Моя колега знає деталі цієї жахливої історії. Подробиці далі. Шокуючу знахідку у під'їзді в чорній сумці першою виявила пані Марта. Жінка прокинулася від плачу дитини. Ну, я бачила через вікно, що йшла жінка. В нашу сторону до тієї ялиночки йшла сюди, що знесла, розумієте, такого. Згорблена вона, дуже була висока, капюшон на голові, темне пальто. І потім пішли там, де я казала, де вона йшла тими дорогою, то і пішла в ту сторону, і все. Ну вона сюди йшла. Дуже тяжко йшла, розумієте? Нерівна, а така йшла. Я ще думала, може вона, знаєте, з чимось там, що з неї. Чи з роботи йде, бо ні, то не наша жінка, не з наших домів. Тут я живу і в 6:30 у мене маленька дитинка, хлопчик, рік 2 місяці, встав молоко, я йому йшла робити, і в під'їзді я почула плач дитини. У мене була мисль така, що якась жінка п'яна напилася, заспала з дитиною. Боялася виходити сама в під'їзд. Я збудила чоловіка, ми вийшли, і там стояла сумка. Відкрила сумку, бо вона була прикрита, відкрила сумку, побачила дитину. Немовля було роздягнуте та холодне. Температура тіла у хлопчика була 32 градуси. Жінка викликала швидку, дитинку забрали у пологовий, де йому надали своєчасну допомогу. Дитина абсолютно здорова. Лікарі переконують, у пологових Хущини це немовля не народжували. Повинна була просто перев'язана. У нас накладаються спеціальні клейми після народження. Тобто і по всіх відділеннях, по всіх роддомах по-сучасному ставляться клейми. Тобто перев'язування не проводять. Проводяться тільки, якщо вдома можливо, я так думаю. Про матір Зозулю нічого не знають поки що і поліцейські. Однак розпочали кримінальне провадження та просять небайдужих допомогти знайти горе-породіллю. А тим часом громада міста вже долучилася до допомоги. Дитині збирають необхідні речі. Памперси, засоби гігієни, вологі серветки, шампунь, одяг теплий.
Хлопчику вже дали і ім'я. Він Мартін, адже знайшли його 25 грудня, а за церковним календарем – це День Мартіна. А медики кажуть, що вже озвалось багато охочих, які б хотіли всиновити дитину. Телефонували сьогодні, мені з Ужгорода одна жінка телефонувала, ще знайомі там казали, що вони б хотіли усиновити, але цей процес не проходить зараз у роддомах, воно проходить тільки після проходження тих всіх етапів. Однак надії знайти рідну маму дитині поки не покидають. Протягом місяця матір шукатимуть, згодом же немовля ймовірно потрапить у будинок-інтернат, де і визначить його подальшу долю. У чергово під стінами обласних профспілок зібралися люди. Не впускають у будівлю виконавців, які вже вкотре намагаються відібрати будинок на площі Народній та передати його у власність адміністративного суду. Як закінчилися баталії навколо приміщення, цього разу дивіться далі. Чергова спроба виселити обласні профспілки з будинку на площі Народній закінчилася фіаско. Виконавці довго вимагали пустити їх у будівлю, однак марно. Але ви розумієте, що рішення суду, воно є чинним, його, ну, його мусить виконувати. З літа воно триває. Ми лише чуємо, що вже, ні, ну, поки от ми тут заходи вже примусового виконання, от із літа. Ми лише чуємо, що от через місяць це питання має вирішитися. Через місяць має вирішитися. Я не можу керувати Кабінетом міністрів. Представники профспілки кажуть, захоплення приміщення рейдерське, тож не планують відступати. З самого ранку кілька десятків працівників обласної ради профспілок вишикувалися на вході в будинок. Хочу заявити, ніхто нікому нічого не пропонував. Ми зібралися сьогодні в черговий раз для того, щоб сказати ні отому страшному правовому свавіллю судових органів, які і тому тиску шаленому, який чиниться на профспілки Закарпаття. Варто додати, вже не перший рік триває судова тяганина у боротьбі за будинок на площі Народній. Приміщення передали у користування адміністративного суду, а виселяють виконавці профспілки вже вчетверте. У мене в руках от є зараз лист від фонду державного майна, де відбулася робоча група з участю Кабінету міністрів, де були представлені 4 міністерства. І сьогодні ми маємо вже чіткий посил від Кабінету міністрів про те, що ми будинок свій збережемо. Володимир Флинько каже, ще не всі суди закінчились, тому будівлю не віддадуть. Запевняють, стоятимуть, допоки не досягнуть справедливості. Із початку року до бюджетів Закарпаття надійшло більше 3,5 мільйонів гривень туристичного збору. Ця сума збільшилася майже на 844 тисячі у порівнянні з відповідним періодом минулого року. Як зазначають у головному управлінні ДФС у Закарпатській області, протягом вересня, жовтня та листопада до бюджетів спрямовано 1 200 000 гривень, що на 300 тисяч гривень більше, ніж протягом 3 місяців цьогорічного літа. У розрізі районів краю лідером у наповненні місцевих бюджетів туристичним збором із початку року є Берегівський район, відтак ідуть Ужгородський, Свалявський, Міжгірський та Воловецький райони. За останній тиждень зареєстрували випадків захворюваності на кір на 9% менше, ніж за попередній. Проте кількість хворих на грип та ГРІ росте. Наразі показник знаходиться нижче епідемічного порогу на відсоток. Наблизилися до порогових значень показники у Тячівському районі та в місті Ужгород. Традиційно найвищий рівень захворюваності на гострі респіраторні інфекції у дітей до 4 років та 5-14 років. Двічі за ніч через тису намагалися провести цигарки у Volkswagen та Mercedes. У першому випадку підозрілим виявився мікроавтобус Volkswagen. Прикордонники помітили зміни у його конструктивних особливостях. Через це авто відправили на поглиблений огляд. Саме так і виявили контрабанду. 34-річний чернігівчанин намагався провести 350 пачок цигарок. Цигарки та мікроавтобус Volkswagen 2003 року вилучили. Загальна сума конфіскату склала понад 105 тисяч гривень. Вдруге, скоїти правопорушення намагалися за кілька годин після цього. Цього разу нелегальний тютюн виявили у мікроавтобусі «Мерседес» тернопільської реєстрації. По усій площині салону мікроавтобуса розклали 600 пачок цигарок. Виявлені сигарети та мікроавтобус «Мерседес» загальною вартістю 323 тисячі гривень також вилучили на кордоні. Чергову спробу тютюнової контрабанди зафіксували працівники і Мукачівського загону. Так, під час патрулювання прикордонний наряд відділу ділове помітив неподалік річки Тиса, якою проходить кордон із Румунією, групу осіб із пакунками. Законні вимоги наряду припинити правопорушення невідомі проігнорували і тільки після попереджувального пострілу почали кидати пакунки та вдалися до втечі. Тікаючи від прикордонників, зловмисники залишили 12 пакунків із майже 6 тисячами пачок сигарет, повідомляє прес-служба Мукачівського прикордонного загону.
Спецоперація на Іршавщині. У місцевого жителя вилучили метамфетамін. Правоохоронці провели обшук у автівці підозрюваного. Як розповідають у Головному управлінні Національної поліції Закарпаття, 32-річний житель села Довге уже приходить за кримінальним провадженням за крадіжку авто. Так, під час обшуку машини у нього виявили пластмасову коробку із трьома капсулами від медичного шприца, у яких була кристалічна речовина, схожа на наркотичну. Також у ній знаходився поліетиленовий пакет із пігулкою. Наразі за цією справою відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 309 Кримінального кодексу України, як незаконне зберігання наркотичних засобів. Вилучені речовини направили на експертизу. Українців попередили про ожеледицю на дорогах та сильний вітер. Державна служба з надзвичайних ситуацій інформує, що можливі пориви вітру 15-20 метрів за секунду. У день, за прогнозами, часом сніг, температура підвищиться на півдні та на заході з поширенням на більшу частину території країни. Окрім того, синоптики попередили, що у високогір'ї східної частини Закарпатської області зберігається значна сніголавинна небезпека. Це третій рівень. Майже 70% українців пишаються своїм громадянством. Про це йдеться у дослідженні соціологічної групи «Рейтинг». Водночас близько третини опитаних у Донецькій, Луганській, Харківській, Полтавській, Запорізькій та Одеській областях не мають почуття гордості за те, що є громадянинами України. Найчастіше предметом гордості за свій регіон опитані обирали його природу та історію. Традиціями свого краю пишаються 27%, культурою і мистецтвом 26%, місцевими жителями 22%, визначними пам'ятками 18%, природніми ресурсами 14%, визначними людьми 12%, спортивними досягненнями та кухнею по 11% йдеться у звіті. На Воловеччині лісівники відкрили ялинковий базар. На території рекреаційного пункту, що розташований біля траси Київ-Чоп, кожен охочий може придбати легальну ялинку. Вирощують їх на відповідних плантаціях при лісництвах. Цього року ліміт реалізації ялинок та ялиць для Воловецького держлісгоспу – 4,5 тисячі дерев. Більше у сюжеті моєї колеги. Зелені, пухнасті, деякі ще притрушені снігом. Ялинки та ялиці чекають на свого покупця. А їх тут вистачає вже з самого ранку. Кожен рік у нас ялинка. Я кожен рік купляю ялинку, вибираю, і щоб і мені було файно, і дітям, і внукам. Я все легально купляю. Запах, хвоя, красиво, діти радуються. Я за те, щоб лісові господарства або лісництво заробляли на тому гроші і розвивали себе, щоб розвивалося лісове господарство. Щоб кожен охочий міг придбати легальну ялинку, лісівники Воловецького лісгоспу на території рекреаційного пункту, що розташований на Абринському перевалі біля траси Київ-Чоп, відкрили ялинковий базар. Ціни коливаються від 70 гривень і до 200 гривень, в залежності від висоти і породи. Ми попередньо повідомили у соціальній мережі, оголошення подали, що буде проведено у цей день продаж ялинок. Постійно продаж йде на території лісництва, тобто біля контори лісниць. А тут ми просто побудували цей лісовичок, відкрили цей ялинковий базар і просто тестуємо, як воно буде йти продаж. А вирощують ялинки на відповідних плантаціях, які закладають при лісництвах Воловецького держлісгоспу. Такі плантації у нас є на кожному лісництві. Зараз ці ялинки вже є заготовлені та привезені на ялинковий базар. Щороку в кожному лісгоспі встановлюють відповідні ліміти на продаж новорічних дерев. Ліміт на даний час складає 4400 штук. Це 4000 ялини європейської і 400 штук ялиці білої. Привозимо сюди по мірі необхідності. Після того, як продають, привозимо нові. Кожне дерево має свою бірку – чіп. Воно свідчить, ялинка легальна, вирощена на плантації і реалізована Держлісгоспом. Можна буде перевірити у любій точці України, проводити номер чіпу і вам покаже, де продана ялинка, за яку ціну лісгосп. І вся дана інформація буде в комп'ютерному доступі. Аби запобігти діяльності чорних лісорубів, лісівники організовують і рейди. Ну а за зрубану в лісі ялинку порушнику доведеться сплатити штраф у сумі, що в кілька разів перевищує ціну легальної. У Хусті митець Верховини відкрив традиційну звітну виставку новорічну Різдвяну. Народне творче об'єднання щороку звітує перед поціновувачами мистецтва. Цього разу експозиція складала понад півсотні різнопланових мистецьких витворів. Усе бачила моя колега, тому далі детальніше.
Тематичні і не зовсім художні полотна днями презентовані митцем Верховини справжнім поціновувачем мистецтва на зимовому вернісажі в Хусті. Виставка традиційна, звітна, присвячена новорічно-різдвяним святам. Це є звітна виставка за 2018 рік нашого об'єднання. Представлені більше 50 робіт і учасників, 26 учасників є. Сьогодні в нас ще є двоє дебютантів, які перший раз з нами виставляються. Народне творче об'єднання започаткували ще з півсотні років тому. Наразі воно нараховує таку саму кількість членів, серед яких і художники, і ковалі, і скульптори, і різьбярі тощо. Щодо митців-дебютантів, то це Оксана Садварі з Хуста, Олена Бабич зі Зихуського району. З пані Оксаною нам вдалося і познайомитися. Мені запропонували прийняти участь в цій виставці, і я з задоволенням прийняла участь. І думаю, що буду надалі продовжувати в такому дусі. Малюю я вже років 15. Мистецтво – це є частина мого життя взагалі, бо я працюю у цій сфері, працюю в школі мистецтв, викладаю образотворче мистецтво діткам, ну і разом з ними потихеньку паралельно малюю. Жінка на виставці представила три живописні роботи, на одній з яких зображено новонародженого Ісуса. Картина тематична, одна з перших, зізнається, працювала над нею недовго, але дуже давно. Щодо інших учасників вернісажу, то тут від кожного є по 2-3 картини. Приурочена і до різдвяних свят, до новорічно-різдвяних свят, але вона не є тематична, але є роботи по тематиці. На відкриття звітного вернісажу завітали як колеги по цеху, не менш талановиті митці, так і любителі прекрасного, звичайні, але активні учасники арт-заходів. Майже кожен поділився враженнями від побаченого. Дуже радісно, що традиція цих виставок все зберігає. На протязі останніх років дуже багато додалося нових, свіжих, як то кажуть, облич, нових художників, які збагачують. Ну, може, не такий великий колорит, не багатий, але тим не менше. Нам надзвичайно приємно, що нас не забувають, до нас долучаються нові молоді таланти. Власне, побачити унікальну художню експозицію може кожен охочий у Хуській міській картинній галереї. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає у часі п'ятниці, дивіться далі. За кордон із дітьми, умови перетину, новий пункт ДМС, відкриття. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами та довіряєте. У студії працювала Олександра Балох. До зустрічі.